Для мене уособлення безпеки – це площа Свободи у Харкові. Це найбільша площа України та шоста за розміром у Європі. Але для харків'ян вона завжди перша. На площу виходять Держпром, Харківський університет. Саме тут, у 2014-му, чужі люди, яких привезли сюди з російськими прапорами, намагалися захопити моє місто. А зараз воно мирне, воно наше, українське. Тут багато молоді, сюди приїжджають іноземні студенти. Життя вирує. І я хочу, щоб воно залишалося таким енергійним, безпечним, молодим Харковом.